почали відзначати 592-ту річницю Дня міста з покладання квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому. Після цього місцеві жителі та гості обласного центру поклали квіти до стели героїв та пам'ятника Героям Небесної Сотні. У середмісті Хмельницького волонтери облаштували благодійний ярмарок. Тут майстри продають свої власні вироби. Всі зібрані кошти витратять на купівлю турнікетів для Збройних сил України. На ярмарку встановили намети для торгівлі. Їх тут 9, каже волонтерка благодійного фонду «Волонтери Поділля» Анна Маєвська. За її словами, деякі майстри також передали волонтерам свої вироби для продажу. Ціна на них фіксована, але покупці дають їх більше. Гроші кидають у скриньки. Так працюють без решти. Кожного разу ми ставимо для себе дуже амбітні цілі. Турнікет «Січ» один коштує 570 гривень, ми б дуже хотіли зібрати на 200 турнікетів. Насправді запитів сьогодні дуже є багато, це хлопці з передової, зокрема, в першу чергу ми намагаємося забезпечити тих військових, які на нулі. Продають на ярмарку, зокрема, сувеніри, картини та випічку. Так волонтерка Анастасія Збродова робила чокери з бісеру. Їх продають у наметі з прикрасами. Сама ж жінка тут торгує випічкою. Тут і підприємці долучилися, і люди, які просто вдома зробили щось своїми руками і таким чином допомагають Збройним силам України. Ціни в нас від 10 гривень до 85. Патріотичний браслет для сина вибирає на ярмарку місцева жителька Олена Матковська. Для хлопчика і подружки його. Бо діти дуже з захопленням до цього ставляться, до таких цікавинок, і з задоволенням носять і знають, що ці внески йдуть на потребу ЗСУ. В межах ярмарку також облаштували фотозону в осінньому стилі. Тут люди також можуть покласти гроші на благодійність у скриньку. Авторка проєкту Олена Базилик розповідає, над локацією працювали 10 людей, матеріали використовували екологічні. Хотіли щось нового. Нового, і щоб це було багато цих гарбузів, діти люблять яскраве, і щоб люди хотіли сюди підійти. Ці прекрасні гарбузи, квіти, шикарні хризантеми, взагалі золота осінь дарує нам дуже гарні дари. Ляльки-мотанки продає Оксана Мацькова. Майстриня виготовляє їх власноруч. Тут представила 15 штук. Жінка каже, хоче таким чином долучитися до допомоги військовим. Маленькі є лялечки. Такі ігрові ляльки-мотанки, є інтер'єрні, такі от ангелочки, отакі от ангелочки. Також зробили виставку фотографій міст, які допомагають Хмельницькому. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Проводимо лише заходи вшанування, ми проводимо кілька виставок. Ми сьогодні будемо мати кілька таких перформансів, оркестрів, саме військових частин, які розміщені безпосередньо і дислоковані в місті Хмельницькому. Ми сьогодні маємо хендмейд ярмарок у парку Чекмана. Це в першу чергу віддаємо шану тим, хто загинув, віддав своє найдорожче життя за Україну, за свою малу батьківщину Хмельницький в тому числі. І, звичайно, дякуємо тим, хто сьогодні на передові. Як розповів Микола Ваврищук, наступного дня у День захисника під час молебню планують вшанувати пам'ять загиблих військових. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.